Тим часом саме у Львові оголосили про локдаун місцевого рівня, впровадили посилений карантин. Не чекаючи рішення Кабміну, суворі обмеження там набудуть сили 19 березня, в п'ятницю, та попередньо триватимуть 10 днів. Обмеження, що запропонувала влада, справді дуже суворі, та саме завдяки цьому тамтешні посадовці сподіваються зупинити стрімке поширення ковіду. Наталка Волосацька наживо зі Львова. Має з'явитися за мить. Бачимо Наталь. Наталка, привіт. Які саме оці суворі обмеження запровадили? І бачу, люди гуляють собі, не бунтують. Як сприйняли львів'яни оці от обмеження? Вітаю, Олександре. Найближчі 10 днів житель львів'яна, мабуть, буде не просто. Усі заклади культури, театри, кінотеатри зачинять, а от кав'ярні та ресторани працюватимуть лише на виніс та доставку. Салони краси і спортклуби працюватимуть за попереднім, але індивідуальним записом. Господарські магазини на видачу попередніх замовлень. Ринки під суворим обмеженням, окремі входи і виходи та жодного скупчення. Молодша школа йде на канікули, старші і далі вчитимуться дистанційно. Працюватимуть без обмежень лише дитячі садки, аптеки та продуктові крамниці. Медики працюють в надскладному режимі роботи. В них немає ні вечора, ні ночі, фактично 24 години на добу. На кожного медика навантаження збільшується в декілька разів. Це не в 2 рази, це в 10. Прошу людей, щоб не надтягували карантинними заходами. Дотримувалися дистанції, в маршрутках, не справляли свята. Тому що ми тут просто як на війні. Ми вже на грані, а розвивається кожен день все гірше і гірша ситуація. І ми не знаємо, що буде далі. Кого засмучує жорсткий карантин, то це передусім малий та середній бізнес. Особливо це стосується кафе та магазинів непродовольчих товарів. Для нас це важливо, ми мусимо щось сказати людям. Тобто цих 10 днів це для нас є не критично. З 1 квітня ми плануємо відкриття літніх майданчиків на вулиці. Отак от на 10 днів разом. Ну, ми не підготовлені до того. Я взагалі от не знаю, от що на даний момент робити. По області ситуація з госпітальною базою доволі напружена. Дві головні опорні лікарні, інфекційна і центр легеневого здоров'я заповнені на 100%, інші на 60%. У лікарні швидкої допомоги люди лежать на коридорах, але це у так званій ковідній зоні, яку відкрили у листопаді у приміщенні медколеджу. Медики кажуть, це не є щось надзвичайне, бо коридори спеціально облаштовані для прийому і лікування ковід-хворих. Однак, якщо кількість нових хворих знову зростатиме, як у попередні кілька днів, то ліжок не вистачатиме і доведеться облаштовувати нові, додаткові, і над цим уже працюють. Колего. Наталі, дуже дякую вам. У Львові, вже починаючи від п'ятниці, упродовж щонайменше наступних 10 днів діятиме карантин червоного рівня. Його запроваджує місцева влада через стрімке зростання кількості тяжких хворих та з метою перервати ланцюги поширення інфекції.